Я займалася спортом, боротьбою. Отримала травму. І мені сказали змінити вид спорту. Взагалі я для себе тільки хотіла займатися, я нічого не розглядала, ніякі змагання, ніякі збори, тренування, взагалі нічого. Тільки суто так прийшла трошки, потренувалася і пішла. А насправді все закрутилося. Так Олеся Крисюк розповідає про початок кар'єри у боксі. Ним дівчина займається майже 10 років. За цей час виборола 9 золотих медалей на чемпіонатах України та бронзу на чемпіонаті Європи. Каже, попри це досі відчуває хвилювання, коли виходить на ринг. Для мене вихід в ринг – це перебороти саму себе. Тому що до цього, коли я виходжу в ринг, в роздягалці, коли йде певна підготовка до бою, в мене, звісно, мандраж присутній, я переживаю за результат. Коли я вже заходжу в рінг, я вже не маю куди діватися, я знаю свою роботу, тренер дає настановки, і я їх виконую для того, щоб перемогти, тому що кожен бій, він по-особливому важкий. Тренується спортсменка щодня. У спортзалі проводить по 4 години. Так, наприклад, відпрацьовує техніку бій з тінню. Це імітація з уявним суперником. Ця вправа розвиває координацію рухів та швидкість, каже дівчина. Олеся Крисюк пригадує свій найважчий бій. Каже, тоді змагалася з харків'янкою. Під час бою сталася технічна помилка і перемогу зарахували суперниці. У 2018 році це в Рівному. Це був за крок до чемпіонату Європи і чемпіонату світу. У мене була паніка, стрес, я не могла зрозуміти, як це сталося. Я вроді би все зробила, як давав тренер настановки, і тут оп, і все обірвалося. І один крок, який чемпіонат Європи, другий крок, який чемпіонат світу. Для мене це був такий шок. У мене сльози, благодаря тренеру, який відстояв це, все повернули. А так Олеся Крисюк виборола золото на чемпіонаті України з боксу цього року. У категорії 81 кілограм вона перемогла суперницю з Чернігова. Тренує спортсменку Руслан Фірман. Чоловік каже, зараз готує Олесю до чемпіонату Європи, який відбудеться у Хорватії у березні. Він дає нам перспективу. До чого ми стремимося, в дорослому боксі, до тих самих в будущому, щоб виграти Олімпійські ігри, ми маємо про це цей етап. Ми як і на фізичній якості акцентуємо увагу, це більше у нас якраз ринкові тренування, так і на техніко-технічні. На запитання, що мотивує дівчину, Олеся Крисюк відповідає так. Моя мотивація – це мої батьки, мій тренер, моє результатне, куточок мій результатний, моє вклади роботи, які я вкладаю в це. Це моє життя, я цим живу. Леся Продоус, Андрій Водак. Новини на Суспільному. Тернопіль.